Добрий день. Мене звати Надія Валеріївна, і я вчитель зарубіжної літератури багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей міста Чернівці. Сьогодні тема нашого уроку – творчість американського письменника О. Генрі. О. Генрі залишив чималу свою творчу спадщину, але він вважається одним із найкращих майстрів художнього слова саме новел. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде новелла О. Генрі «Останній листок». Давайте з вами пригадаємо, що таке новелла. Новелла – це невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну подію у житті головного персонажа з несподіваним фіналом. В свою чергу, новели бувають різні. Бувають психологічні, філософські, фантастичні та гумористичні або сатиричні. Ми ж сьогодні з вами поговоримо саме про психологічну новелу «Останній листок». Спробуємо з вами зрозуміти, чому новела має таку назву, яка роль відведена листку в житті головної героїні та що саме хотів до нас донести один із найвідоміших американських письменників О. Генрі. Слідкуючи за наступним слайдом, давайте з вами пригадаємо, про що розповідається у даній новелі. Головною героїнею є Джонсі, юна художниця, яка жила в орендованій квартирі разом зі своєю подругою Сью. На жаль, Джонсі захворіла пневмонією, організм почав слабнути, і шансів на одужання було дуже мало. Як казав сам лікар, що шансів один з десяти. Одужати вона може при великому бажанні жити, але віри в неї вже не залишалося. І тому Сью, звісно ж, хвилювалася за свою подругу і розповіла про це художнику Берману, сусіду, який жив поверхом нижче, який все життя мріяв створити свій справжній шедевр, але йому так нічого й не вдалося. Джонсі хворіє, шансів немає, віри немає. І тоді Берман вирішив допомогти. Художник пізньої ночі, а події відбуваються саме у листопаді, вирішує намалювати на стіні біля ось цього старого плюща листок, який ніколи не впаде. Він намалював листок, який і врятував життя нашій головній героїні, художниці Джонсі. Наступного ранку Сью побачила, що Бермана забрали в лікарню, а згодом почула, що через 2 дні після цього він помер від запалення легень. Спочатку ніхто не міг зрозуміти, куди саме він ходив, чому весь одяг його був такий мокрий. Як виявилося потім, і всі дізналися про його героїчний вчинок. Саме тієї пізньої ночі він намалював останній листок, який ніколи не впаде з плюща. Тому бачимо, що хоча події і відбуваються восени, а саме у листопаді, коли йде ось цей подолист, і коли людина є беззахисна перед природою, Берман зумів перемогти хворобу і зумів додати їй надії на одужання, на сподівання про те, що все стане гаразд. Таким чином, коли ми з вами аналізуємо композицію даної новели, новели «Останній листок», бачимо, що саме виділена кульмінація. Хоча бачимо, що за розвитком подій розповідається про Джонсі, про Сью, про перебіг хвороби, кульмінацією даної новелли є картина холодної осінньої ночі. Виникає питання, чому? А саме і в цьому полягає несподіваність у розв'язці нашої новелли. Ніхто не сподівався на те, що художник Берман, ось цей такий художник невдаха, як я вже вам раніше казала, його вважали, що саме він
буде тим, саме буде тим Мойсеєм, який врятує юну Джонсі. Саме завдяки такому художньому прийомові О. Генрі вирішив показати, що люди, іноді від яких ми навіть не сподіваємося допомоги чи підтримки, насправді мають в своєму характері саможертовність, які готові допомогти ближньому просто так, які люблять ближнього свого і готові заради нього на все. Таким чином, бачимо з вами, якщо повернемося до попереднього слайду, що хоча тема даної новели і є про розповідь хвороби дівчини Джонсі, про хворобу та її одужання, то ідеєю даної новели є возвеличення. Є возвеличення жертовності заради ближнього, є готовність завжди бути, завжди допомогти в ім'я іншої людини. Є возвеличення гуманізму, возвеличення людяності до навколишніх, до оточуючих нас людей. Таким чином, ми можемо з вами побачити, що художник Берман все ж таки створив свій художній шедевр. І шедевром це було його, це є здоров'я, це є одужання нашої головної героїні. Таким чином, можемо з вами підвести підсумок, що в образі художника Бермана О. Генрі хотів показати нам ось той такий тип людей, ось тих скупчення, ось тих людських криз, які готові завжди до самопожертви, які готові допомогти ближньому своєму. І на завершення хотілося б у формі Сен-Кану підвести, діти, невеликий підсумок. Людське життя, як той трепетний листок. Воно маленьке, а воно тремтить від різних труднощів, від різних проблем, але воно тримається. Саме надія, яку ми ніколи не повинні втрачати, допомагає нам не падати та надихає на сподівання до кращого. Таким чином, шанс є завжди у кожного. Не втрачаймо надії, не втрачаймо віри. Будьмо готовими завжди допомогти і не забуваємо, що в першу чергу ми люди. Ми повинні бути людяними і по мірі можливості допомагати навколишнім, допомагати оточуючим, адже в цьому і полягає головна ідея даної новели – ідея гуманізму до людей. Дякую.